На каналі ТВ5 програма «День підсумки». В студії Ігор Білашев. Вітаю вас. І сьогодні ми розповімо про таке. Проблеми вакцинації, недбалість лікарів чи відсутність препарату? Сухий закон у Запоріжжі. Хто буде контролювати крамниці і яким буде покарання за порушення? Повернення легенди. Волейбольну орбіту очолив тренер, з яким клуб вигравав Єврокубок. Іноді бути білим означає бути не таким, як усі. Сьогодні у Києві проходить 14-та щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії. В ній беруть участь президент України Петро Порошенко та прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Серед запрошених Олександр Квасневський, Джон Керрі, Девід Кемерон, Карл Більд та інші лідери світового рівня. У зустрічі бере участь і міський голова Запоріжжя Володимир Буряк. Він зазначив, що саміт ЄС – це унікальна можливість запозичити досвід інших країн та вдало втілити його під час розробки стратегії розвитку Запоріжжя, а також презентувати місто потенційним інвесторам. В чем изюминка данного саммита? Потому что здесь вот так вот непосредственно можно задать вопросы и получить на них ответы. Не записываясь на какие-то встречи, а именно вот так в общении, как за круглым столом. Ты задаешь вопросы, получаешь на них ответы. Ты пытаешься понять, что происходит в стране, что происходит в мире. Вот такой обстановкой, которая на сегодня, я считаю, очень хорошая и очень положительная. Нужно преподнести инвестору, что есть такой город Запорожье, что есть такой город Днепр, что есть такой город там Херсон, Николаев, другие города. Что есть желание у городских властей сегодня сотрудничать с инвесторами, со спонсорами. Что есть сегодня проблемные вопросы, а есть и наработки. Проблеми вакцинації. Жителька одного з сіл Пологівського району добивається, аби її дитині зробили необхідні щеплення. За календарним планом в неї вже не вистачає кількох. У місцевому медзакладі нарікають на відсутність вакцин. Жінка впевнена, це лікарське недбальство, бо іншим дітям щеплення роблять. Тож, яка ситуація з вакцинами в районі та чому за них доводиться воювати, дізнавалась Катерина Шапка. Наша Кінсько-Роздорівська амбулаторія не може дитині поробити прививки. Донці Анастасії скоро виповниться 1 рік та 5 місяців, а у дитини досі немає необхідних за календарем щеплень. Поліоміеліт, ІПВ, ОПВ, гепатит Б і ХІП. Більшість щеплень дитині мали б зробити ще до року. Однак, за словами жінки, у сільській амбулаторії цей процес постійно затягують. Хоча деяких дітей такого ж віку вакцинують. Проблеми, вважає жінка, почалися після скандалу з лікарями, що стався навесні. Я вважаю, що проблема пішла після того, як була сварка за щеплення БЦЖ. Я телефонувала в Міністерство освіти. Охорони здоров'я, телефонувала в обласне управління, в облздрав. Була я в Пологівській ЦРБ у Гарцевої Наталії Вікторовни, якій дуже велике спасибі, яка тоді погодилася, якщо вони тут відмовляться робити БЦЖ, то вони мені зроблять полог, провакцинують мою дитину. Але через оці всі сварки, через оці всі дистанції, я все ж таки добилася, що зробили БЦЖ тут. Головний лікар медзакладу та сімейний лікар амбулаторії ситуацію на камеру не коментують. Чому дитині і досі не зробили необхідні щеплення, пояснює дитяча медсестра. Так, є не зроблені в неї прививки щеплення. Як сказати, за відсутності вакцини, що невчасно отримується, деякої навіть немає у нас. Ми не можемо її просто отримати. Деякі вакцини для щеплень не отримували більше, ніж півроку, каже медпрацівник. За поліоміеліт вакцини ІПВ в даний час немає в нас, ми її не отримали, так як ОПВ ми маємо. Ну, ОПВ ми не можемо зробити, так як треба перші дві прививки, два щеплення, зробити ІПВ. Так, за цього ми трошки з цим календарем відстаємо по запалі міліт. За ці півроку не було. За ці півроку я не отримала цієї вакцини на ІПВ. Хіп немає також зараз. Він був, але було дуже мало його, і зараз його у нас немає також. Однак, запевняють, щеплення не зроблені не лише маленькій Ярославі, а й іншим дітям у селі.
Це не тільки з її дитиною. Ну, у нас є проблема, що, як вона каже, що тільки її дитину не привито. У нас багато непривитих діток. І приблизно, ну, як на поліоміеліт, казати так, приблизно 5 на першу вакцинацію не зроблено у нас. Друга в около приблизно десь до 10 дітей. І наступні вже там цифра йде, звісно, там як вони йдуть поза календарем, згідно по календарю наступні прививки поліоміеліту, там вже більша цифра дітей непривитих, так як немає у цих перших двох, тобто ІПВ. У Пологівському центрі первинної медико-санітарної допомоги, куди надходять препарати, кажуть, ІПВ у невеликій кількості, але є. Наразі повністю відсутні лише вакцини ХІП. Загалом вакцини до сільських амбулаторій, зокрема і Кінсько-Роздорівської, надають лише відповідно до заяв. З 2016 року Кінська-Роздорівська амбулаторія не входить до складу Пологівського центру ПМСД. Вона входить до Воскресенського центру первинної медико-санітарної допомоги. Юридично вони мені не підпорядковуються, але я їм надаю допомогу у отриманні вакцини. Щодо потреби, яка їм необхідна, вони повинні подати заявку на мою головну медичну сестру і згідно цієї заявки отримати ту чи іншу вакцину. Що стосується ІПВ, останній раз Пологівський район ІПВ отримував в турах, так називаємих трьох турах вакцинації проти поліоміеліту. Це були тури в 2016 році. Відтоді, включно до березня 2017 року, вакцина ІПВ була в наявності в амбулаторії у Пологах. Востаннє Кінсько-Роздорівський медзаклад отримував вакцину ІПВ у травні 2016-го. І більше заяв на отримання до Поліг вони не надавали. Так само не було і звернень від медиків щодо проведення вакцинації для невеликої кількості дітей. В самому флакончику ІПВ знаходиться 10 доз. І ми даємо флакончик на території, якщо діти перевищують 10 чоловік. Якщо, наприклад, на території знаходиться одна або двоє дітей, щоб не здійснювати розлив такої дорогої вакцини, ми запрошуємо цих дітей отримати вакцину і отримати, тобто ввести цю вакцину в місті Пологів. Оскільки звернень не було, тепер в сільській амбулаторії немає і щеплень. Анастасія звернулася до Пологівського центру первинної медико-санітарної допомоги, аби щеплення ІПВ зробили там. Жінка обурена діями місцевих медиків і хоче, аби заклад перевірили. Я буду добиватися справедливості і буду добиватися, щоб кожен відповів за свої вчинки. Оксана Заводовська, Катерина Шапка, Тарас Шевченко, Пологівський район, ТВ5. Сухий закон у Запоріжжі. Від учора в місті почала діяти заборона торгівлі алкоголем з 10 вечора до 12 дня. Наразі створена робоча група, яка займається планом подальших дій з утілення цього рішення міськради. Яка відповідальність чекає на тих, хто буде його порушувати та яким чином будуть здійснювати контроль, сьогодні обговорювали за круглим столом в агенції регіональних ініціатив, представники влади, правоохоронці та громадські діячі. Катерина Даньшина далі. До числа українських міст, у яких діє заборона на торгівлю алкоголем у нічний час, приєдналося і Запоріжжя. Тепер підприємці мають право продавати спиртні напої з 12 дня до 10 вечора. Аналізуючи і досвід країн Європи і вже досвід, який ми маємо сьогодні на прикладі містів Києва, Харкова, Тернопіля, таке обмеження, саме обмеження на нічну торгівлю, воно є, воно працює, незважаючи на прогалини в законодавстві. І воно на сьогоднішній день і з боку громади також прийнято і з боку підприємців. Введенню рішення у дію посприяла і статистика. У 2017 році, за даними правоохоронців, 10% злочинів із загальної кількості було скоєно у стані алкогольного сп'яніння. Складено понад 1500 адмінпротоколів за керування у нетверезому вигляді. За участі таких водіїв трапилося 53 ДТП. Виписано понад 2500 протоколів за появу у громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння. 52 з них – неповнолітнім.
Невтішні показники захворювання алкоголізмом наводять представники громадських організацій. В Україні хронічним алкоголізмом страждає около 900 тисяч чоловік і прирости щороку від 50 до 55 тисяч чоловік. І виявляється, що тільки 10% чоловік і 21% жінок старше 18 років ведуть трезвий образ життя. Рішенням комісії міськради створено так звані групи контролю, які працюватимуть у кожному районі міста. До їх складу увійдуть представники райадміністрації, правоохоронців, громадські діячі та депутати. Ми просто вирішили, що на містах це как бы, зробить краще всього, ефективніше всього. Значить, смотрите, у нас зараз всі глави райадміністрації отримали доручення мера провести інвентаризацію всіх об'єктів торгівлі, хто має право торгувати алкогольними напитками у себе на території, у себе в районі. Зараз такі карти створюються, я думаю, що вони к концу цієї тижня, в початку наступного, вже будуть у всіх на руках. З рішенням під особистий підпис будуть ознайомлені всі керівники торгових точок, де продають алкоголь. Також вони повинні вивісити у закладах відповідну інформацію. Окремо будуть працювати і правоохоронці. Первые рейды будут у нас предупредительные, так называемые, что есть такая ситуация. Вот. Затем мы будем однозначно мы будем собирать пакет документов. Это объяснение пусть даже тех же продавцов, пусть даже тех же граждан, которые находятся в магазине, либо где, что реализуют спиртные напитки, и отправлять их в органы местного самоуправления на рассмотрение, в том числе и на аннулирование лицензии. Якщо ж рішення буде порушено вдруге, передбачена адміністративна відповідальність. За роз'ясненням, за якою саме статтею притягати порушників до відповідальності, правоохоронці звернулися до Запорізького адміністративного суду. Щоб привлечь к адміністративній відповідальності, нам треба отримати точне роз'яснення, по якій статті будемо привлекати. Дійсно, підходить к этому всьому, ближе всього, це стаття 156 адміністративного кодексу. Катерина Даньшина, Костянтин Грушко, ТВ5. Дощ у квартирі. Мешканці одного з будинків на вулиці Демократичній у Запоріжжі нарікають на поганий стан покрівлі. Люди кажуть, що ремонт комунальники їм обіцяють вже дуже довго. Але далі розмов справа не йде. У проблемі розбиралися наші кореспонденти. Квартира Алли Земцової на останньому поверсі триповерхівки. Жінка переїхала сюди кілька років тому й одразу помітила, що покрівля знаходиться у поганому стані. Кожен дощ на вулиці – це потоп у будинку. На такі випадки в неї вже заготовлені спеціальні ємності. Під час сильних опадів вони наповнюються за півгодини. Ось ці тази, які я сюди ставлю. Начинает вот раз, два, вот эти, на кухне там еще зелененькие. Поставила, набежал, я пошла вынесла. Тряпочки там вот куча лежит, это все промокается у меня окно. Тому що інакше ж тут не виживеш. Починаючи з 2015 року, Алла неодноразово зверталася за допомогою до відповідальних служб. У колишньому комунальному підприємстві «Основання» їй порадили купити рубероїд за власні кошти і залишити його зберігатися у них на складі до ремонту. Почала звертатися до 1580. Они вроде как, да, будем делать ремонт, сначала возьмите вы рубероид, тыры-тыры. Я говорю, так у меня просто нет денег на этот рубероид. 6 рулонов, где я их возьму? Это что и деньги? Ну, рулон где-то стоил тогда около 3000. Я говорю, ну не могу я взять. Ну, возьмите кредит, возьмите. Я говорю, ну так кто же мне даст кредит? Отдавать нужно этот кредит. Вот хоть так, вот и так. Ну, возьмите, потом оставите у нас. Я говорю, знаете, оставлять где-то – это мне нереально. Это сделать ему собственные ноги, и он уйдет. Через стару покрівлю жінка не може зробити ремонт в квартирі. Нарікає на бездіяльність комунальників. Протягом кількох років кожен дощ для неї – як стихійне лихо. Дощ йде, я з тарілочками бігаю, здесь тече окно. Положила тряпки, проходит 15 минут, они всі мокрі, я їх знімаю, викручиваю і ложу нові. Течет в туалете, течет, капает вот при входе в квартиру, да, в коридоре. Там в комнате уже текло. Сначала немножечко так где-то уголочек был. А теперь уже полностью эта вся стенка.
Схожа ситуація і в інших квартирах на верхніх поверхах будинку. У комунальному підприємстві «Наше місто» кажуть, що цього року покрівлю відремонтувати не вдасться. Однак будинок внесли у титульний список на капремонт на 2018 рік. Ця інформація передається департаменту житлово-комунального господарства. Департамент ці списки формує, обобщає і створює титульний список на 2018 год по капитальному ремонту. В декабре на сессии горисполкома будет утверждаться этот титульный список и бюджет по капитальному ремонту домов. Вопрос в бюджете, финансировании. І далі просто буде, яке кількість грошей буде виділено на капітальний ремонт. Ольга Васильєва, Євгенія Маловік, Руслан Шевченко, ТВ5. Голова Нацради у Запоріжжі, нова реальність і 6 класів школи Роналду. Про це та багато іншого далі у нашому випуску. Сичав, кусався і пручався. Як у Запоріжжі лебедя рятували. Перші кроки на великій сцені. Новий театр запрошує всіх охочих. Європейське золото та світова бронза – здобутки молодих запорізьких борців. Великі, гарні, але білі. Ось така мутація. Телевізійні питання. Сьогодні до Запоріжжя завітав голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення України Юрій Артеменко. Він провів робочу нараду з керівниками запорізьких телеканалів та радіостанцій. Перед початком засідання Юрій Артеменко нагородив представника ради у Запорізькій області Володимира Кучугурного. Після присутні обговорили розвиток цифрового телебачення, суспільне мовлення, важливість документального кіно та інше. Одним з найголовніших питань у новому сезоні є введення мовних квот. На дві частини ми робимо, ділимо. Це перша – це квоти на телебачення, і друга – збільшення з 25 до 30% квот на радіо. По радіо 25% перший рік, 30% другий рік і 35% третій рік. Деякі телегрупи думають, як обійти цей закон. Не вийде, бо ми будемо дуже чітко слідкувати. А деякі думають, як швидше прийти на українську мову. Вступає в силу таке революційне для індустрії рішення – це введення мовних квот. Я вважаю, що воно назрівало вже давно. І найголовніше те, що це такий хороший стимул для розвитку індустрії, як телевізійної, так і кіно, так і виробництво. Що стосується нас, жодних проблем це не становить. Ми от наш новий сезон з 4 вересня розпочали мовлення власне українською мовою. Цієї ночі запорізькі правоохоронці рятували лебедя. Птаха підстрелили браконьєри, він впав у водойму та заплутався у риболовній сітці. Його витягнули з води та передали працівникам парку «Дубовий гай». Про долю врятованого лебедя докладніше розповість Станіслав Пічурін. У ніч на 15 вересня близько 3-ї години водний патруль Запоріжжя проводив рейд у акваторії Дніпра. У водоймі в Олександрівському районі поліція полювала на браконьєрів та шукала незаконні знаряддя вилову на кшталт сіток. Раптом почули крики невідомої істоти. Були крики, навіть мілкі такі. Підійшли, побачили, що це птичка. Лебідь. Патрульні побачили, що лебідь потопає. Інспектори спробували витягти його з води. Права лапа була заплутана в сітці у неї і крило звисало. Було видно, що у неї повреждено крило. Із-за цього її дуже трудно було достати. Вона ще кусалась і шипіла. Підняли її акуратненько, побачили, що у неї повреждено крило. Взяли цю птичку на борт, доложили командиру. Командир прийняв відповідні дії, привезти її на базу. Після цього передали в дубову рощу. Птаха відвезли на господарче подвір'я дубового гаю. За словами зоотехніка, це лебідь-шипун. За зовнішніми ознаками – самка. Поступив лебідь з предварительним діагнозом гнестрільне ранення, а більше всього травматичного оружия. По рані. Рана глибока, обширна. Зараз необхідно зробити рентген. Рентген, обслідувати окончательно і оперувати.
За словами лікаря, лебідь має бути під наглядом ветеринарів близько 2 тижнів. Рана інфіцирована, вона відкрита, її потрібно обрабатувати кожен день. Йому необхідно робити ін'єкційне лічення, тобто антибіотики, вітамінні препарати, обезболюючі. Після цього він зможе повернутися у природне середовище. Проте директор парку «Дубовий гай» воліє, щоб птах став новим членом лебединої родини. Адже минулого року невідомі вбили одного з мешканців ставку. Одним із символом Дубової рощі є лебеді. Якщо наш новий підранений лебідь виживе, і нам удасться спасти його, то він поповнить сім'ю лебединою і буде жити тут, на цьому озері. Станіслав Пічурін, Руслан Шевченко, ТВ5. Перспектива великої сцени. У Запоріжжі почала роботу театральна школа для дітей та дорослих. Протягом 3 місяців учні зможуть займатися безкоштовно. Заняття проводять актори нового театру. Хто був ініціатором ідеї та як вдалося реалізувати, знає Євгенія Маловік. Приготовились в моем темпоритме, повторяя за мной пластически и голосово. Да? Внимание! Две равно. Давайте. И. Две равно. Уважаемые семьи. Вероня громко. На сцені Палацу культури ЗТЗ учні театральної школи репетирують уривок з твору Шекспіра «Ромео і Джульєта». Єлизавета вже давно хотіла навчитися театральній майстерності. Тепер її мрія здійснилась. З дитинства хотіла ходити на акторське майстерство. Мені казалось, це дуже цікаво. І от у мене такий шанс прийти і спробувати. Мені тут дуже подобається, багато всього цікавого. Я багато знала о закулісі театру. І тут безумно круто. З учнями займаються актори нового театру. Ідея створити подібну школу виникла вже давно, але можливість реалізувати її з'явилася тільки тепер. Проект нового театру переміг у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Театр у нас існує 5 років, і всі ці 5 років ми думали про те, що треба би відкрити школу, треба би відкрити студію, але все якось не було толчка. Насправді, треба заявити, треба ж зробити рекламу, потрібні якісь фінансові затрати. І ми самі увлеклися цією ідеєю, коли почувствовали, що ми побідили в цьому проєкті, і ми почувствовали, що це людям потрібно. І ми зараз самі загорілись, у нас актери всі настільки вдоволення отримують, що ще преподають. На втілення ідеї театру комбінат «Запоріжсталь» виділив 50 тисяч гривень. Сьогодні вони тільки намагаються, знаходять себе, іщуть себе. І дуже здорово, що на сьогоднішній день є така можливість у них проявити себе от іменно в цьому творчості. Дана програма підтримка театру – це дуже цікаво. Цікава і перспективна діяльність, яка потребує подальшої підтримки. Хочеться допомагати тим, хто робить. Учнів навчають акторської майстерності, вокалу та хореографії. Вот сейчас, как видите, мы занимаемся пластикой с детками. Да? Вот сейчас самое главное – это владеть своим телом, умение распределить себя в пространстве, чтобы почувствовать свои руки, почувствовать свои ноги, почувствовать друг друга, вот, себя на сцене. Это для них, для таких маленьких, очень важно, потому что внимание у них рассеянное, их собрать очень сложно. Да? И это самое главное, над чем мы сейчас будем работать. На заняття у театральній школі вже записалося понад 80 учнів. З них 60 – це діти із малозабезпечених сімей. Учнів розділили на 3 групи за віком. Заняття проходять 2 рази на тиждень. Протягом 3 місяців навчання буде безкоштовним. За ці 3 місяці, думаю, всі бажаючі, вони зможуть зрозуміти, що таке театр, да? Стоїть ли їм займатися театральною школою, вот. І які тут можуть бути перспективи. А насправді перспективи тут теж є. Ми збираємося наших вихователів брати к себе в проекти, в театральні спектаклі. Приєднатися до навчання у театральній школі може кожен охочий. Євгенія Маловік, Олександр Гоц, ТВ5. Замість пустиря – дитяча мрія. Жителі приватного сектору у Шевченківському районі відсвяткували відкриття нового ігрового майданчика. Проєкт під назвою «Мрія» розробила група ініціативних батьків, а реалізувати його вдалося завдяки перемозі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Ще місяць тому на цьому місці по вулиці Волгодонській був лише пустир. Зараз тут з'явилась справжня територія дитячих розваг. Ідея створення майданчика належить сім'ї Ярошенко.
Когда мы сюда переехали, мы были очень опечалены тем, что здесь негде гулять детям. Единственная развлекательная программа была – это прогулка на трамвайные пути и прогулка на ЖД-пути. Вот. И зародилась мечта открыть здесь детскую площадку. Мрію оформили у проект і подали заявку на участь у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто». Неочікувано для себе стали переможцями і отримали від комбінату «Запоріжсталь» грант у розмірі 45 тисяч гривень. Сегодня рад присутствовать на этом замечательном празднике, посмотрев на то, что вот создали группа инициативных родителей. Это действительно вот совпадает с названием этого проекта «Мечта». Люди не только умеют мечтать, но еще и воплощать, создавать эту мечту, воплощать в реальность. Комбинат «Запоріжсталь», в свою очередь, является спонсором, который помогает воплощать в реальность эти мечты. Придбали будівельні матеріали та ігрове обладнання. Грошей вистачило і на оплату монтажних робіт. Батьки навели лад на території навколо майданчика. Траву виривали, сапали, клумби засипали землею, цвіти сажали, приймали, і флажки робили. Дуже рада, звісно, за площадку, тому що у мене двоє дітей, і гуляли возле двора, грязюку місили, грубо говоря. А зараз дуже рада. До урочистого відкриття майданчика підготували розважальну програму для дітей. Подібні заходи планують проводити і надалі. Адже ідей багато, тим більше тепер є й місце для їх реалізації. Ми раніше відпочивали, там площадка возле рельс, туди ходили дуже далеко. Але ми дуже раді, що тут построїли площадку. А мені тут подобається більше вот эта горка и вот эти качели. Вот. И то, что можно по колесам попрыгать, много пространства, где можно вот так вокруг побегать. Ну, все весело, прикольно. Мне все нравится. Юлія Пасько, Катерина Данчина, Сергій Чалий, ТВ5. Грав бісер по-запорізьке. В арт-центрі «Лофтмлин» презентували авторський проєкт фотохудожника Павла Пушкаря. У своїх подорожах по світу митець знаходить нове бачення реальності. Чому на виставці опинилися голови кабанів з рогами та жовта-блакитна шахова дошка, розповість Марія Маркелян. Арт-простір «Лофтмлин» відкриває запоріжцям нову реальність. Натхненний твором Германа Гесса «Грав бісер», автор проєкту Павло Пушкар представив 23 роботи, де реальність перегукується із дещо міфічними образами. Основна ідея в тому, що, як виявилося, життя – це така гра, яка ведеться без якихось писаних правил. І найкращий ігрок, майстер гри – це той, хто вміє скористатися усіма здобутками людства. Будь-то мистецтво, наука, музика, що завгодно. Художнику вдається гармонійно поєднувати фотографію та живопис. Стиль його робіт нагадує поп-арт – яскравий, з акцентами на деталях. Без сумнівів, творчі експерименти Павла Пушкаря створюють абсолютний авангард. Ми коли готували його виставку в клубі нашому, то ми перемололи багато цікавіших фотографій іменно реального такого содержання. Ну, він і тоді нам показав кілька таких підкрасок. Разукрасок. Но сегодня мы увидели мир своеобразного такого выражения вот этого фотохудожника. Творчий погляд автора можна побачити не лише на стінах центру. На виставці є й арт-інсталяції. Кабани з рогами оленів одразу ж привертають увагу. Ну, это такие бойцы. Вот такой рыцарский орден. Такие мифические немножко товарищи. Вони друг за друга і завжди за все хороше проти всього плохого. Ще один цікавий об'єкт – інсталяція під назвою «ПАД». Жовто-блакитні шахи разом з іншими предметами є відображенням сьогодення країни. Ми уперлись в стіну, ну і от було щось, попитка цього всього зробити. Тобто уперлись в стіну, хочеться грошей і гламура, екологія так собі, ну… В общем-то, красно-синие остаточные явления в мозгу и что-то эфемерное, непонятное впереди, но что-то замечательное однозначно. Виставка Павла Пушкаря в галереї «Лофтмлин» відкрита до 21 вересня включно. Марія Маракелян, Ігор Бахіркін, ТВ5.
не такі, як усі. Кенійським рейнджерам вдалося зняти двох рідкісних білих жирафів, які гуляли по території заповідника на північному сході країни. У забарвленні тварин винен лейкізм. Це мутація, яка призводить до того, що шерсть стає білою, а шкіра під нею рожевою. Вперше про існування білих жирафів стало відомо тільки минулого року. Тоді їх побачили в Танзанії. На даний момент таких тварин бачили тільки там і в Кенії. І це була остання інформація на цей час. Актуальні новини міста та регіону ви завжди можете знайти на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Бєлишев. На все добре!